Партнер показу «Таксі Десятка». Доступний та чесний тариф у таксометру, швидка подача авто, якісний сервіс. «Таксі Десятка» до ваших послуг цілодобово. Завершується асфальтування вулиці Головатого, а саме від перехрестя з Київським шляхом до перетину з вулиці Філатова. Дорогу було прокладено ще у 70-х роках минулого століття. Її бетонне покриття з часом потріскалося. Місцями вулиця всіяна ямами, а спроби залатати їх асфальтом не мали бажаного результату. Сьогоднішні роботи – це приклад того, як потрібно робити дороги. Те, що ми робимо ямковий ремонт, ми робимо його і за те, що в нас не вистачає достатньої кількості коштів, а його зрозуміло, що треба робити. Тут ми робимо капітальний ремонт цієї дороги на відрізку вулиці Київський шлях до вулиці Філатова. Протяжність 310 метрів. От за це 310 метрів 1 100 000 гривень, приблизно десь орієнтовна вартість цих доріг. Те, що ви зараз бачите, це вкладають зараз чорний щебінь так званий. Тобто це така тверда основа, тому що тут бетонка йде, і ви знаєте, що асфальт не сильно чіпляється гарно до бетону, тому робиться гарна така подушка для того, щоб зробити цю дорогу і до неї не повертатися найближчі 10 років. Облагородження даної вулиці планувалось виконати за 3 дні, але в силу обставин асфальтування затрималося на 2 тижні. До виконання всіх робіт, що повинні були і до Дня Конституції їх робити. Але в силу об'єктивних обставин, зрозумійте, що організація, яка робить ці роботи, ви бачите, яким чином, була задіяна на інших об'єктах. Тому сьогодні звезли, тільки одних 7 катків сьогодні тут приймають участь роботи. Тому все це треба в комплексі. Тому ми саме чекали, саме пов'язано з такими організаційними моментами. Покращення стану міських доріг допоможе розвантажити головну вулицю міста – Київський шлях. Переконаний голова комісії з питань житлово-комунального господарства, приватизації, благоустрою та екології Володимир Нагорний. В планах у нас вулиця Бежівка, виділені кошти, вулиця, на якій ми зараз стоїмо, теж виділені кошти. І це дасть нам змогу трохи оцю вулицю Київський шлях розгрузити від руху транспорту, тому що ми самі знаємо, що це державна дорога і багато машин рухається по цій трасі. Підтримує таку думку і заступник міського голови Дмитро Гопанчук. Він розповів, що також заплановані роботи по створенню додаткових переїздів через залізну дорогу. Це допоможе зменшити потік автомобілів у вранішній час та затори по місту. Те, що зараз відбувається у місті, це наслідки першої стадії реформи децентралізації. В місті залишається більше коштів. Міська рада може їх виділяти на ті потреби, на які вважає більш доцільно в нинішній момент. А дороги міста потребують реконструкції навіть, не тільки ремонту. Тут ми бачимо, що відбувається не ямковий ремонт, а перепокриття верхнього шару асфальту, тобто майже нова дорога. Дмитро Гопанчук відзначає високий рівень та дотримання правильної технології виконання робіт броварським ШБУ-50. Виконується збір верхнього шару, ми бачимо комп'ютеризованою технікою, яка вирівнює дорогу відносно горизонту, вона має нівеліри, вона робить абсолютний нуль. Навіть якщо попередній шар був з якимось там буграми чи ямками незначними, не вибиваними, а саме нерівності мав, то зараз вона вирівнюється до нуля. Ми бачимо, що нерівномірно знятий шар, це на перший погляд, а насправді нижня частина, яка вже пройдена цією машиною, вона має нуль. Тобто дороги робляться, скажімо так, за останнім словом техніки і технологій в цій справі. Начальник головного управління житлово-комунального господарства Володимир Аврамчук впевнений у потребі ремонту дороги вулиці Головатого. Адже це одна із основних вулиць Бориспіля. Дорожні працівники роблять все, що в їхніх силах, щоб якомога швидше бориспільці могли їздити по оновленій дорозі. Ми до цієї дороги йшли дуже давно. Вона нас, якщо відверто, не тішила. Значить, були моменти, що не вистачало коштів. Потім зробили робочий проєкт, і сьогодні ми реалізовуємо цей проєкт. Я вам скажу, це складний проєкт, перший такий проєкт. Ми тут все врахували, тут треба і відведення, і так далі. Але це перший крок. Підготовчі роботи велися, я повинен вам сказати, більше тижня.
сьогодні люди замість того, щоб працювати регламентований свій час, вони будуть працювати практично у дві зміни. Але її треба, вона в центрі міста, вона дуже така насичена, інтенсивна, і ми розуміємо, що люди хочуть їздити по якісних дорогах. І ми хочемо це зробити дуже швидко і якісно. Незабаром також на даній вулиці будуть встановлені нові дорожні знаки та нанесена розмітка. Паралельно відбуваються роботи із поточного ремонту тротуару по вулиці Нижній Вал. Дорога вузька, практично не було тротуару, і це були незручності як для водіїв, так і для прохожих нашого міста. До церкви, значить, буде упорядкований і зроблений тротуар шириною 1,5 метри. Далі, щоб з'єднати із вулицею, значить, ми покладемо 2 ряди плит. Я хотів би, щоб такі темпи, вони збереглися. Таким чином, за рік, за два, за три ми можемо кардинально змінити стан наших доріг в нашому місті. Бориспільці раніше звертались до міського голови із проханням зробити тротуар по вулиці Нижній Вал, оскільки без нього пересування є некомфортним та навіть небезпечним через постійний рух транспорту. Ми, в общем-то, раді, що у нас з'явиться дорожка, по которой можно спокойно ходить, безопасно, так как мы давно этого хотели и действительно писали об этом мэру. Но спустя вот год появилась дорожка. Цього тижня також планують розпочати капітальний ремонт вулиці Лебідська, а також паралельно завершити роботу тротуару по вулиці Миколи Калмикова. Наталія Басюк, Тетяна Поминальна, Максим Хлопотов, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».